Всім привіт, шановні глядачі каналу YouTube Чуча TV. Сьогодні у нас цікаве відео, адже ми будемо тестувати філаменти від різних виробників. Це в нас буде і Design Devil польський, український 3D філамент трьох видів, навіть Plexivile, який зараз повернувся на ринок. Окрім цього, ми будемо тестувати SLS, ось такі зразки, які в мене залишилися ще з минулих тестів. Ну і, звісно, SLA. Адже, як ви бачите, я прикупив собі два SLA принтера. Photon та Frozen. Причому у нас будуть зразки двох смол. CAS Dental. Це ось така вигораюча смола для зубників, яка використовується для литья, скажімо так. І ось така AnyCubic Sensitive Resin Basic. Тому сідайте зручніше, беріть попкорн, каву і поїхали. Перші зразки будуть у нас Devil Design, польський виробник. Це у нас PG пластик. Дані зразки друкувалися в різних положеннях. Ось це, як ви вже здогадалися, така блискуча форма, друкувався лежачи. Цей стоячи, ось цей лежачи і цей стоячи. Ось такого типу модельки будуть тестуватися на розрив. 4 мм, в самому вузькому місці, ну майже 2 мм. 2×4. Такого типу модель буде тестуватися на згин. 7 мм на 4 мм. Це у нас Plexivile. Температура друку 225 градусів. Тепер будемо тестувати Plexivile 235 градусів. Наступний філамент від української компанії 3D Filament. Це стандартний зразок PG пластик. Як ви бачите, я зробив в двох кольорах, хотів подивитися, наскільки буде велика різниця між ось такими чорними та сірими варіаціями. Тепер протестуємо той же самий виробник 3D філамент український з додаванням резини. А це тестування того ж самого виробника 3D філамент, але з додаванням вже більшої частки резиноподібної сировини.
тепер будемо тестувати SLS-друк. Ось такі зразки були надруковані із нейлона PA-12. Зараз подивимося, на що вони здатні. Зараз тестуємо AnyCubic смолу, ось таку 3D Printing Sensitive Resin Basic Gray 1 кг. Тепер заради цікавості протестуємо ще ось такий Next Stand Cast, це вигорайка. Як ми бачимо, смола Next Stand Cast, вона не призначена для механічних якихось властивостей. Бо головна задача такої смоли – швидко вигоріти в нашій формі. Дивіться, як вона швидко загорається. І так, шановні глядачі, давайте підведемо підсумки наших тестувань. Коротенько. По кожному виробнику. Devil Design показав себе не з найкращої точки зору, тому що, на жаль, у нього тільки із 4 показників 2 найкращі. Причому вартість за кілограм 800 гривень. Це не демократично. Хоча, якщо не помиляюсь, у компанії 3D4U, що є імпортером даної продукції, з'явився той же самий Devil Design, але більш дешевий. Перевіримо, подивимося, можливо, він буде покраще. Plexi Vile. Всім вам відомий, досить цікавий виробник. До 22-го року був один з найкращих. Але сьогодні він показав не найкращі результати. Тому будемо сподіватися, що він ще покаже себе в роботі в наступного разу. 3D Filament. Також український виробник, новий виробник, але показав себе найкраще. По-перше, і по ціні самий дешевий на ринку, та й по якості, подивіться. 3 з 4, 2 з 4. І тут у нас гарні результати. Тут у нас трошечки нижче, але це плюс-мінус нормально для таких стоячих деталей. А от що стосується 3D-філамента з домішками резини, то тут у нас все погано. Тому буду рекомендувати даній компанії не додавати жодних домішків. LBL Corp. Ми його додали з попередньої таблиці, яку ми робили в попередньому відео. Для порівняння, як і монофіламент. І, на жаль, ці обидва виробники показали лише непогані результати в кінці, на стоячих деталях. Все інше нічим гарним не відрізняється від конкурентів. Навіть нижче. А от SLS-друк нейлоном PA-12, як кажуть, стабільно погано. Як в цей раз, так і в попередній. Подивіться, які результати. Це просто якийсь жах. Чесно кажучи, я не очікував від того, що така ось високоточний друк нейлоном PA-12 буде показувати найнижчі механічні властивості. На відміну навіть від FDM-друку. Чого не сказати, наприклад, про SLA-друк. Це просто якесь чудо. 1300 гривень, на відміну від SLS 12 тисяч. Це якби різниця не мала, правда? Причому механічні властивості майже всі в топі, по всім показникам. Звичайною дешевою смолою AnyCubic Basic Resin Sensitive. Причому моделі із SLA, як і з SLS, високоточні, набагато точніше, аніж FDM-друк. Та все ж таки не треба забувати, що SLA-друк, він трохи більш крихкий. Хоч і по механічним властивостям більш цікавіший, ніж FDM та SLS. Я сподіваюся, друзі, що це відео вам сподобалося і воно допоможе вам в роботі. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Всім добра!